Так, вітаємо, хто дивиться нас в інтернеті, в онлайні. Картинка вже є на порталі Daily.com. Бачу я, бачать учасники Бліздебатів. Ось у нас справа маленька, але зато вона йде для кожного, хто заходить на сайт, він одразу чує нас. Йому не треба додатково робити якесь там клацання. Отже, Бліздебати кандидатів у народні депутати в одномандатному виборчому окрузі номер 120. Межі виборчого округу – Городоцький, Мостиський райони і частина Самбірського району. Нагадаю, кількість кандидатів у депутати, які беруть участь у виборах, зареєстровані, балотуються 10. Партії висунули 6, самовисування – 4. Учасники сьогоднішніх бліздебатів. Олександр Власенко, самовисування. Микола Щур, Радикальна партія Олега Ляшка. Коротко біографічні дані. Олександр Власенко народився 12 вересня 1992 року в селі Славна Зборівського району Тернопільської області. Освіта вища. Проходить військову службу за призовом під час мобілізації. Безпартійний. Проживає в місті Львові. Самовисування. Микола Щур народився 28 липня 1984 року в місті Городок Львівської області. Освіта вища, керівник штабу органу самоорганізації населення, громадського формування, з охорони громадського порядку в місті Львові, народна самооборона. Безпартійний, проживає в місті Городок Львівської області, суб'єкт висування Радикальна партія Олега Ляшка. Ну, така довга назва місця вашої роботи в мене зустрічалася ще одного разу, коли Веремчука я представляв. Він керівник загалом цієї організації, ви керівник штабу. Керівник штабу, так. Керівник штабу. Отже, правила однакові, і ми розпочинаємо бліц-дебати. По 15 хвилин часу мають учасники бліц-дебатів. Прошу вас дотримувати правила не довше 3 хвилин відповідати на одне запитання, щоб була динаміка. І продумати, підготувати собі по 3 запитання до опонента. Коли вже буде плюс-мінус 5 хвилин, ми перейдемо до обміну почергово цими запитаннями між вами. Перше запитання, я його адресую до пана Миколи Щура. Як поміркований голова Львівської обласної територіальної виборчої комісії на місцевих виборах, Микола Щур потрапив у компанію до Радикального Олега Ляшка? Прошу. Отже, ну, для мене це було важке рішення стати на іншу сторону, фактично, барикад. З одної сторони, коли я працював завжди на виборчих кампаніях, як голова обласної виборчої комісії, як голова дуже часто і окружних виборчих комісій, і як фактично, як політичний експерт. Тепер я сам балотуюсь, і це справді було важке рішення, але зумовлене теперішньою ситуацією в Україні, адже зараз ми потребуємо змін радикальних, змін кардинальних. Не може бути так, як є зараз. Ми повинні якісно змінити парламент, ми повинні якісно змінити владу. Тому даний час не є час для, думаю, поміркованих політиків, а для політиків, які будуть прямо діяти. І ми спільно прийняли рішення десь і самообороною, і Народним рухом України, спільно з Радикальною партією Олега Ляшка, йти на вибори для того, щоб справді ті зміни приносити вже і зараз. Дякую. Запитання до пана Олександра Власенка. А як військовослужбовці або ви ставитеся до публічного героїзму лідера Радикальної партії Олега Ляшка, майстра політичного екшену? Негативно ставимось до майстра політичного екшену. Ляшко просто робить собі піар на біді хлопці. Все так? Короткий. Ну, Ляшко просто для мене є корупціонером, який був засуджений, якщо пригадати, в 93-му році, за розкрадання держбюджету. Так. Хоплюся за слово корупціонер. Ну, потім ми до нього повернемося. Верховна Рада ухвалила закон про антикорупційну стратегію на 2014-2017 роки. Ним передбачено створення прозорих основ фінансування проведення виборів, діяльності політичних партій, усунення корупційних ризиків у діяльності виборних органів, посилення громадського контролю за їхньою діяльністю. Згідно з висновками Венеціанської комісії чи Венеційської комісії, мають бути внесені зміни до українського виборчого законодавства, за якими буде уніфіковано регулювання фінансування виборчих кампаній.
визначено вимоги щодо прозорого поточного фінансування партій. А які такі зміни, на ваш погляд, треба зробити, пане Щур, в цьому контексті? Фінансування виборчих компаній і прозорого поточного фінансування партій. Ну, однозначно, це великий крок для взагалі виборчого законодавства. І є велика надія, що воно зараз буде застосовано, коли йдеться про механізми більшої відповідальності за порушення виборчого законодавства. Тобто там набагато жорсткіші є зараз відповідальність, тобто людям, які будуть займатися фальсифікацією виборів чи будь-якими технологіями маніпуляції, можуть отримати від 3 до 7 років. Якщо раніше там були дуже м'які покарання, то тепер вони значно будуть більшими, і це плюс. Надіюсь, що нікому тепер не захочеться абсолютно маніпулювати громадською думкою і фальсифікувати вибори. Крім того, якщо говорити в загальному, я є прихильник того, що партії справді мають бути більш підзвітні фінансово. Вони повинні показувати своє фінансування, звідки воно береться, звідки беруться кошти на партію, звідки вони приходять, хто фінансує. Так само партія чітко і дуже часто повинна звітувати для виборців, для громади про свій фінансовий стан. І абсолютно також підтримую те, що парламентські партії повинні фінансуватися частково з державного бюджету. Це є важливий крок і вважаю єдиний зараз в даній ситуації механізм, коли партії можуть бути незалежними від олігархів, про те, що ми зараз бачимо повністю. Отже, нагадую запитання про фінансування виборчих кампаній, фінансування партій. Як би воно мало бути організовано, на ваш погляд? Бо цей закон лише декларує поки що зміни, які треба внести, але він не каже, які конкретно будуть внесені в виборче законодавство. Кажу, звичайно. Там же є якраз в законі передбачені механізми на рахунок того, що я говорю, відповідальності за порушення виборчого законодавства і механізми публікування звітів політичних партій і фінансового контролю партій. Так, пане Власенко, прошу. На мою думку, це є популістський закон, який зараз в даній ситуації нічого не вирішує. Натомість варто було би прийняти закон про відкриті виборчі списки, що нам дуже сильно обіцяв пан президент, коли йшов в Верховну, коли йшов на пост президента. Насправді, одне з другим нічого, мабуть, немає. Так, секундочку, ви будете обмінюватись запитаннями. Зараз просто ми йдемо в форматі відповіді на запитання. Антикорупційна стратегія, оця, яку я згадую, що прийнята вчора, передбачає законодавче закріплення правових основ лобіювання як легального демократичного шляху взаємодії громадянського суспільства і правової держави, визначення легальних форм і способів лобіювання. Що і кого будете лобіювати у Верховній Раді ви, пане Власик? Ну, дивіться, коли Верховна Рада приймала цей закон, це був досить непоганий закон. Але, ну, так як в нас завжди прийнято, вночі вони внесли до цього закону певні поправки. От, ці поправки дозволяють пройти в антикорупційну комісію тим людям, які вже раніше боролися з корупцією інших відомства. Тобто боротися з корупцією будуть ті самі, скажімо так, корупціонери. І Верховна Рада відмінила те, що люди мають проходити на детекторі брехні перевірку на придатність до цієї роботи. Тому я думаю, що не буде з цього толку. Так, але я на своєму часі хочу наголосити на запитанні. Що і кого лобіюватимете у Верховній Раді ви, якщо ви туди потрапите? Інтереси, які інтереси і чиї? Якщо я потраплю у Верховну Раду, так, я буду лобіювати інтереси військових. Пане Щур, прошу вашу відповідь. В першу чергу я буду лобіювати інтереси громади, інтереси виборців. Першочергові завдання для мене є це однозначно жорстка і радикальна люстрація влади. Це є лобіювання інтересів взагалі в молоді в парламенті, для того, щоб молодих і активних було більше не просто в парламенті, а взагалі у владі, у всіх органах керування. Тому пріоритетом в першу чергу, звичайно, є люстрація і боротьба з корупцією. Дякую.
Запитання непрості, бо пов'язані з цим вчорашнім законом, але, на мою думку, виборцеві цікаво знати, як ви реагуєте на актуальні зміни в законодавстві, про які так багато говорить суспільство. Цитую. Синхронно з реформуванням системи державної служби має відбуватися і врегулювання проблеми конфлікту інтересів, прозорості доходів і витрат публічних службовців. Сказано в цьому законі. Отже, як врегулювати цей конфлікт інтересів публічних службовців пропонували би ви? Не тільки процитувати, як є в законі, а ваше бачення цієї проблеми. Або ви погоджуєтесь з викладеною в законі, або маєте своє доповнення. Пане Власенко, прошу. Ну, я думаю, що це питання варто поставити моєму опоненту через те, що ми знаємо, що Ляшко недавно купив собі будинок за $1 мільйон. Тому ми знаємо. Прошу. Хто ми? Ну, секундочку, давайте так. Пан Власенко відповість, а потім ви будете відповідати. Просто, і коли будете відповідати, просто, мова не йде про обмін репліками під час, бо просто, час виглядає, і, секундочку. Прошу закінчити відповідь. Тобто ви сказали все, так? Я думаю, що це не вийде так, що політики самі будуть представляти громадськості, чим вони володіють, які механізми отримання їхніх коштів. Я думаю, що ця громадськість сама має на це впливати, не використовуючи державу при цьому. Тобто закон ніякий це не допоможе? Це є суто громадська позиція, громадська ініціатива. Я думаю, що держава тут не має бути при чомусь. Пане Щур. В першу чергу, я так розумію, запитання йдеться про законодавче поле. Яким чином вирішити і подолати корупцію. Тут і конфлікт інтересів йдеться якраз про корупційні зв'язки, про те, що дуже часто політики декларований спосіб життя не відповідає рівню доходів реальних, які вони отримують на державних посадах. Тому я вважаю, що це є великий крок, адже в тому пакеті законодавства є ряд нововведень, наприклад, таких, що декларації про майно і доходи не просто декларуються, вони будуть перевірятися антикорупційним органом. Раз. По-друге, ще одним добрим нововведенням є те, що тепер оце різниця отого декларації, коли є в житті, коли кожен декларує своє майно і доходи, і з тим, що є наявно відповідно до доходів, тепер також буде перевірятися спеціальним органом. І в цю перевірку будуть входити також родичі, співмешканці, тобто коло поширюється. Відповідно, звичайно, позитивно ставлюся до таких нововведень і вважаю, що їх обов'язково потрібно продовжувати. І наступний крок, найважливіший, не просто ці зміни зараз прийняті, їх треба абсолютно чітко і вже вводити в життя. А ви можете пояснити, де Ляшко взяв хату за мільйон? То, секундочку, ми про це будемо говорити, коли будуть обмін запитаннями. Тобто, зараз ми повертаємося до цієї антикорупційної стратегії, там передбачено створення місцевої міліції і поліції. Ви керівник штабу самооборони, ви військовослужбовець, учасник антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, які функції ви би передали оцій місцевій міліції і поліції? Пане Власенко. Зараз ситуація в державі не дозволяє створювати такі органи місцевого самоврядування через те, що це буде тільки сприяти розгортанню сепаратистської війни як на Сході, так і сепаратистських настроїв на Заході на роз'єднання країни. Тому я вважаю, що наоборот, навпаки, треба централізувати всі силові структури і всі стратегічні державні відомства. Пане Щур. Я так абсолютно не вважаю, не погоджуюсь своїм опонентом. В першу чергу місцева поліція, міліція повинна займатися забезпеченням громадського порядку, і абсолютно нічого поганого в того немає. Це є нормальна європейська практика, коли є окрема кримінальна поліція, яка займається розслідуванням окремих кримінальних злочинів і важливих злочинів, муніципальним керівництвом є поліція місцева, яка на місцевому фінансуванні, підпорядкуванні громади прямо. І вона діє в інтересах громади і забезпечує просто правопорядок в місті. Дякую.
Так, Верховна Рада так і не спромоглася ухвалити зміни до закону України про вибори народних депутатів України, які мали б врегулювати механізм організації голосування військовослужбовців, які виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Чому ці зміни не прийняті, на вашу думку, ваш коментар? І яке це, які будуть наслідки цього? Які наслідки матиме таке неприйняття змін? Пане Власенко. Ну, я знаю, що таке вибори в умовах АТО, через те, що я був там, коли були президентські вибори. Тобто ні я, ні моя рота, ні батальйон, ні повністю вся бригада не змогла проголосувати за чи проти. Зараз я не бачу технічних рішень, як це можна виконати в умовах антитерористичної операції. Я там був, я знаю, як це все виглядає. Нема фізичної змоги. Навіть якщо хтось прийме якийсь законопроект, буде якась постанова чиясь, все одно проголосувати військовослужбовці не зможуть. Це є технічно неможливо. І сприймають вони це спокійно? І сприймають вони це спокійно. Пане Щур? Ну, я вважаю, що на виборах пріоритетним є дати можливість проголосувати всім, в тому числі і військовослужбовцям, які зараз в зоні АТО. Зокрема, справді, і на президентських виборах піднімалось таке питання, коли я був ще тоді головою обласної виборчої комісії, окружної, з виборів президента, дуже часто військовослужбовці зверталися і їхні родичі про те, що на Сході в таких умовах дійсно нема навіть правового механізму для того, щоб реалізувати право голосу на виборах. Я вважаю це великим мінусом, що такі зміни до законодавства не прийняті, так як насправді по чинному закону, по якому ми проводимо вибори, зараз це дуже реалізувати важко. Наступне запитання до обох дебатерів. Чи подали ви до окружної виборчої комісії проміжний фінансовий звіт про надходження та використання коштів виборчого фонду? Це така законодавча вимога за період з дня відкриття поточного рахунку до 22-го дня, до дня голосування. Якщо так, якщо подали ви ці звіти, то що ви у них написали, пане Щур? Ну, в першу чергу, я був досить пізно зареєстрований як кандидат в народні депутати Центральної виборчої комісії, тому я свій виборчий фонд вже фактично зареєстрував після цього дедлайну подання проміжного звіту. А ця норма просто діє на чергових виборах, тому тут трошки є неузгодженості в законі, тому фактично мені не потрібно було подавати проміжного звіту. І про свій виборчий фонд ви нічого не хочете розповісти? А він тільки створений, фактично я ще не встиг ні наповнювати його, ні використовувати. Пане Власенко? Свій виборчий фонд я також зміг зареєструвати вже після часу подання проміжного звіту. Зараз на ньому знаходиться 3 тисячі гривень, які будуть зняти приблизно до сьогодні до вечора і будуть перераховані за поліграфію, і завтра туди надійде ще приблизно 5 тисяч гривень. Вся моя передвиборча кампанія обходиться мені в 20 тисяч гривень. Дякую за відповіді. Чи вам пропонували підтримати когось із інших кандидатів у народні депутати у виборчому окрузі номер 120? Ну, використовуючи популярність народної самооборони, популярність, ну, може, це не дуже вдале слово, але, скажімо так, значимість учасника проведення антитерористичної операції. Це слово підходить, по-моєму? Підходить. Пане Власенко, прошу. Не пропонували. Зі мною поки що ніхто не йшов на якісь такі політичні міжсобойчики, щоб перекупити мене. Я скажу, що я ні під ким не буду ходити, ні під якою політичною партією, через те, що вважаю, що всі політичні партії дискредитували себе під час Майдану. І політичні лідери тих партій не заслуговують на те, щоб вони лишались в новій, післявоєнній українській політиці. Дякую, пане Щур. Мені також не пропонували, жодних таких розмов не було, я надіюсь, і не буде. Так, у своїй програмі передвиборній Олександр Власенко пропонує визнати учасниками АТО всіх військовослужбовців, добровольців та працівників силових відомств, які брали участь у бойових діях незалежно від їхнього офіційного статусу. Правильно. Скажіть, будь ласка, який механізм такого визнання, на підставі яких документів, як практично ви пропонуєте це зробити? В першу чергу я пропоную, от дивіться, от дуже є
От вчора Верховна Рада не змогла прийняти УПА воюючою стороною Росії в цій війні. Як ми можемо говорити про те, що правий сектор зараз не є легалізований, добровольчий український корпус зараз не є легалізований. Тобто це є свідома політика тих депутатів, які є зараз в Раді, тих фракцій, які є зараз в Раді, і вона може бути помінена тільки після виборів, якщо пройдуть нормальні люди, нормальні молоді, в тому числі військові. На мою думку, треба в першу чергу легалізовувати всі наявні зараз структури, і тоді воно випливе само собою, що всі, хто мають отримати статус, вони його отримають. Ваш коментар, пане Щур, щодо такої легалізації всіх, хто брав участь в АТО. Ну, перелічувати треба чи пам'ятаєте? Ні, пам'ятаю, звичайно. Прошу. Ну, така проблема існує насправді, ну, не тільки легалізація, а проблема визнання тих, хто справді брали участь у зоні бойових дій. Зараз є величезні проблеми багатьох військовослужбовців з тим, щоб отримати такий статус. Крім того, навіть є випадки, коли є загиблі, і в них свідоцтві про смерть написано, там, що загинув від певних побутових травм, а не в зоні антитерористичної операції, і це позбавляє десь право на допомогу матеріальну його родичів і членів його сім'ї. Тому проблема є величезна, і насправді тут же потрібні окремі підзаконні акти, в першу чергу, Кабінету міністрів, для того, щоб розробляти і впроваджувати, щоб, ну, практично кожен, хто був там на Сході, справді отримав такий статус. Дякую. Тепер теза з програми Миколи Щура. У програмі зазначено, цитую, звільнити Україну від паразитів, окупантів, сепаратистів, казнокрадів і корупціонерів. А від кого і чого треба звільнити виборчий округ номер 120, пане Щур? Звільнити округ номер 120, в першу чергу, також потрібно від тих самих паразитів. 120 округ абсолютно не відрізняється від в масштабах загальноукраїнському від такої проблематики. Адже також на рівні округу існують корупціонери, існують ті самі паразити-шкідники, колишні, в тому числі і комуністи, і яких також потрібно звільняти всіх і набирати абсолютно нових і молодих людей якісних. Пане Власенко, ваш коментар цієї тези пана Щура. І якщо можете, дайте відповідь, від кого треба звільняти. Прошу. Дамо відповідь. Дивіться. Давайте називати речі своїми іменами. На округу номер 120 є такий товариш Дубневич. От, це от все, що можна сказати. Тому що все решта виходить вже від того. На округу номер 120 куплено і продано абсолютно все. Починаючи з дільниці, закінчується з церковною парафією. От. І майже всі кандидати інші є просто політичними тушками, які наняв Дубневич. Все просто як білий день. Так, наступне запитання. Які порушення виборчого законодавства ви зафіксували у своєму виборчому окрузі станом на 15 жовтня 2014 року? Прошу. Я зараз, так? Порушення законодавства я не зафіксував. Але натомість я зафіксував обхід такого законодавства. Можете перелічити? Це вже просто є прикормлений з 2012 округ. По 2012 році він якраз і пройшов Дубневич, чинний депутат, який зараз є Верховну Раду. Все прикормлено. Зараз просто людям тільки нагадали, що потрібно робити. Весь адмінапарат і весь адмінресурс працює на Дубневича. Як, ну, тобто механізм виборчий вроді би не порушений. Але знову, ми не маленькі діти і давайте називати речі своїми іменами. Просто все куплено, все продано. Пане Щур. Ну, в першу чергу тут слід говорити про передвиборчу агітацію. На даному етапі порушення були тільки по передвиборчій агітації. Зокрема, вчора було цікаво, отримав газету, яка під виглядом новин і преси подає дуже багато про одного з кандидатів. Тобто така агітація є непроплаченою з виборчого фонду для передвиборчої агітації і вважається порушенням. А чому ви не називаєте імен?
Так, то потім буде обмін запитаннями. Ну, бо інакше ми перейдемо одразу в це. Так, ви закінчили відповідь, так? Так, звичайно. Дайте, будь ласка, свою оцінку подій, які трапилися, сталися біля Верховної Ради, біля споруди, приміщення Верховної Ради 14 і 15 жовтня. Чи навіть 13-14. Там були дві акції. Цікаве ваше ставлення і ваша оцінка. Що першої, що другої акції. Прошу, пане Щур. Сама акція починалася, звичайно, як мітинг, як фактично... Як це ви про нацгвардійців говорите? Ні, маю на увазі про вчорашнє. Про нацгвардійців, якщо говорити по черговості, давайте почнемо з них. Звичайно, це був негативний факт. Військовослужбовці, по-перше, не мають права брати участь у мітингах, діючі військовослужбовці. Це десь підриває, вважаю, десь є авторитет. І, тобто, таким чином справи не вирішуються. Воно на даному етапі тільки грає десь на руку наших противників. Про вчорашній мітинг справді десь починався як можливість тиску на Верховну Раду щодо прийняття ряду дуже важливих законопроєктів. Починалося нормально, але знову ж таки через провокації, через певні політичні сили, які десь вибори зараз ставлять вище інтересів держави, сталося те, що сталося, також дуже негативно. Воно показує, що ситуація насправді десь не завжди є зараз під контролем, зокрема і в Києві. І доброго в тому нічого немає. Дякую. Пане Власенко, ваш коментар. Якщо брати акцію 13 жовтня, коли внутрішні війська вийшли в Київ, я думаю, що це є акція з боку влади, тому що самі солдати технічно не можуть це зробити. Ми знаємо, що в них був міліцейський супровід, ми знаємо, що хлопців підвозили на бусиках і відвозили на бусиках вже пізніше, вже в ході самої акції, тобто відбувалася так звана ротація тих військовослужбовців. На мою думку, це є просто для того, зроблено це дійство було, щоб трошки зменшити вплив того всього, що було вчора. Ну, вчора ми знаємо, що Верховна Рада дійсно мала якісь там важливі рішення, але вчора був день УПА, день української армії. І в цей час треба було би вшанувати, це дуже нормально. Верховна Рада на це не пішла, Порошенко це не підтримав. Ну, от. І давайте будемо трохи забувати те таке майданівське слово провокації, через те, що в нас, якщо хтось щось робить і комусь це не подобається, він зразу стає провокатором. Може, люди так собі висловили свою позицію, правильно воно чи неправильно, це вже мають компетентні органи тим займатися. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку це треба розглянути об'єктивно і задуматися не над тим, чому у нас таке, ну, не над тим, чому хлопці прийшли, а над тим, що призвело до того, що вони прийшли. Дякую. Переходимо зараз до обміну запитаннями між учасниками дебатів. Прошу, пане Щур, ваше запитання до пана Власенка. Перше запитання. Перше запитання, чому саме округ 120-й і з чим... Чим ви пов'язуєте себе з цим округом і, в першу чергу, що ви плануєте зробити для виборців цього округу? Добре, я зрозумів питання. Чому 120-й округ? Я не є мешканець 120-го округу. Зараз я є військовослужбовець 51-ї бригади. Але так як є мешканцем Львова, то я вирішив йти проти найбільшого, скажімо так, олігарха в Західній Україні, проти Дубневича. Я вважаю його основним своїм конкурентом. Всі решти конкуренти, хай на мене не ображаються, ну, це ми скажемо десь пізніше. От, для 120-го округу в першу чергу потрібно забезпечити от, нагальні потреби сімей військовослужбовців і самих військовослужбовців. Так, ви відповіли. Тепер ваше запитання до пана Щура. Пане Власенко, прошу. Пан Щур був помічений як от такий затятий от виборець. Він на всіх виборах в нас щось робить, щось представляє, за когось агітує. Організатор виборів. Чому колись ви представляли Народну партію? Потім ви зробили багато дій в 2010 році, які призвели
які підтримали не прямо чи прямо Партію регіонів. Тобто десь в тому ви теж були замішані. В нечистих схемах там тоді голова територіальної виборчої комісії був відбитий, його підставили, ви теж в цьому участвували. Тепер ви від радикальної партії Ляшка. Чи потрібні от такі от люди з такою політичною репутацією в новій повоєнній українській владі? Дякую за запитання. Прошу. Просто дивно десь слухати таке, яке там заміщення було в Народній партії. По-перше, коли говорити такі речі, потрібно давати докази того, що хтось в чомусь був замішаний, а голослівно говорити – це якраз і признаки, по-перше, некомпетентності, непрофесійності, ну і голослівності просто. Тобто у нас дискусія почалася з того, що були звинувачення і на Ляшка, і на всіх решта. Тобто я десь розумію дискусію, коли потрібно говорити про свої якості і чому хто йде на вибори, а не метою висуватися і йти самовисуванцем для того, щоб поливати брудом інших кандидатів. Я вважаю це дуже негативним фактом. По питанню 10-го року абсолютно всі бачили і знають, і цьому було дуже дано багато аналізу про те, як проводилися вибори 10-го року місцеві у Львові, яка була моя функція. І в той час практично не було таких серйозних зауважень, крім питання справді участі Батьківщини, причому абсолютно це не залежало від територіальної виборчої комісії, так як були рішення судів, які ми виконували. І моя принципова позиція полягала в тому, щоб в цей час зняти так звану фальшиву Батьківщину, тиск був величезний, але ми це зробили. Крім того, що говорити про вибори і про систему виборчих комісій, тут потрібно сказати, я завжди був максимально відкритий і завжди це все, що робив, робив відкрито, був на всіх прес-конференціях, крім того, їх і організовував. Це можуть підтвердити дуже багато журналістів. В тому числі і моя принципова позиція щодо проведення позачергових виборів, точніше проміжних виборів до Львівської обласної ради в 2013 році, коли це було невигідно абсолютно всім, і ряд округів лишалися без представництва в обласній раді. Тому говорити і голосно звинувачувати – це одне, а насправді відповідати за свої вчинки – це інше. Правильно, але ви не так, відповіли тепер, на моє запитання. Тепер ваше друге запитання. Моє друге запитання. Так, будь ласка. Почекайте, щось виводило з голови. Може, ви хочете доуточнити по першому? Так, може тоді ви поставите своє друге запитання, поки пан Власенко поміркує на те, добре? Можна. Так, прошу. Мене цікавить, яка ваша профільна освіта і який взагалі ви законопроект перший ви плануєте зареєструвати в Верховній Раді? Моя профільна освіта – це є, я закінчував Львівський університет, Львівський політехнічний університет, це є інститут енергетики систем керування. Напрям у мене був основи використання і споживання електроенергії. Тобто це є все від розподільних станцій, амплітуд до споживача. От це є розподільчі електричні мережі. От, я не планую далі проходити по сфері енергетичній, я планую далі проходити по сфері військовій і по сфері боротьби з корупцією. Так, тепер ваше друге запитання, пане Власенко, до пана Щура, прошу. Ви все ж не відповіли на моє питання. Люди, які мають заплямовану політичну честь, чи різними партіями і різними політичними скандалами, чи мають вони місце в новій Українській Раді? Ні, абсолютно. Я вважаю, що заплямовані люди не мають місця в новій Раді, взагалі в новій політиці. Абсолютно не причисляю себе до таких. Коли тоді як говорите... сталося, що ви пішли до Ляшка? Що значить, я пішов до Ляшка. Мене радикальна партія висунула, мені запропонували, я погодився. Що говорити про те, в яких партіях я був, я абсолютно це декларую і не заперечую. Я був членом Української народної партії з 2004 року, був дуже активним учасником Помаранчевої революції. Далі, в 2013 році, Українська народна партія об'єдналася з Українським народним рухом. Приймалось рішення на з'їздах, і ліквідуватися повинна була Українська народна партія, і практично вся Львівська область, члени партії прийшли до Українського народного руху України, в тому числі і я.
Тепер Народним рухом України було підписаний договір з Радикальною партією Олега Ляшка про спільний похід на вибори. І на даний момент, відповідно до особливостей законодавства, я є позапартійним, та я призупинив членство українському в Народному Русі України, і мене висуває Радикальна партія Олега Ляшка. Ну, я зрозумів, дякую. Так. Третє запитання, пане Щур, до пана Власенка, прошу. Маю таке запитання, як ви реально оцінюєте свої шанси і як ви передбачаєте, скільки відсотків ви набирати в 120-му виборчому окрузі? Два варіанти. Якщо люди хочуть бачити нових людей в Раді, тоді в мене дуже високі шанси. Якщо люди і далі будуть дивитися на те, що їм пропонують олігархи, якщо люди далі будуть продаватися за пачку гречки, тоді в мене шансів немає ніяких. Це просто стане тим лакмусовим папірцем, який визначить, чи Майдан і чи ця війна зробили свою справу для того, щоб для народу, щоб народ прокинувся, щоб народ зрозумів, що олігархи не можуть бути при владі, що комуністи не можуть бути при владі. Оце стане якраз тим, що визначить. Це для мене є мій мирний похід на Київ. От такий перший. Після цього ми будемо далі дивитися, що робити далі, як далі впливати на владу. Мирний похід на Київ. Тепер ваше третє запитання, пане Власенко, до пана Щура, прошу. В той час, коли я захищав Україну на Сході, я захищав її під Луганськом, під Донецьком, під Іловайськом, у мене там було поранення. Чим ви займались тут, в тилу? Отже, з першого дня конфлікту я допомога українській армії стала способом мого життя, фактично без вихідних. Я також був в числі організаторів Центру забезпечення військових на базі Народної самооборони. Зокрема, я неодноразово був і в Європі на закупівлях, і бронежилетів, і тобто моя функція була в Центрі забезпечення також організаторська. Я виконую обов'язки керівника штабу Народної самооборони. І тільки тим і займаємося, що забезпечуємо українську армію, допомагаємо українській армії. Так, час, що залишився, ви використовуєте на власний розсуд. Тобто звертаєтесь до виборців, підбиваєте підсумки, робите резюме. Будь ласка, пане Власенко, хто? Ви будете, так? Прошу. Можу і я. 2:36, прошу. Я поняв. Я ще хочу звернутися до свого опонента. Ну, я не можу розуміти радикальності партії Ляшка, тому що, допустимо, рік тому йти з вилами в Раду, це ще було прийнятно. Півроку тому в Раду йшли з коктейлями Молотова. Трошки пізніше, вже весною, в Раду йшли з автоматами. Тепер нікого не здивуєш градами. Чому ви далі використовуєте вила? Це можна як питання, чи це має бути просто мій час? Це ваш час. Це мій час. Я поняв. Я би хотів додати вам трохи радикальності і подарувати вам гранату. Це учбово? Не знаю. Учбово. Я не хочу, щоб ви перетворилися цікаво, на мапу з гранатою. Цікаво. Я не хочу, щоб ви перетворилися на мапу гранатою. Я не вважаю, що вам можна довірити бойову. Але все ж мені хотілося, щоб якщо ви прийдете владу, ви спокійно берете і передаєте Щуру. Ну, от, Щур гранатою, це буде щось нове. Я думаю, що коли ви прийдете в Раду, якщо ви прийдете, ви маєте прийти туди з гранатою, раз ви такий радикальний, і зробити там щось корисне. Дякую. Так, прошу, пане Щур, ваших 54 секунди. Дякую, у нас цікава видалася дискусія. На жаль, я не почув від мого опонента абсолютно, що він збирається робити в Верховній Раді, для чого він туди йде. Які законопроекти він буде зареєстровувати, які справді інтереси, яких виборців буде відстоювати. Ну, я тільки почув дуже багато з його сторони десь бруду, звинувачень, образ абсолютно непідтверджених. І мені дивно, коли кандидат не має про себе що сказати, а говорить тільки про інших. Я би свій час використав з більшою користю, я звертаюся до виборців. Справді, якщо ми хочемо змін, ми повинні дивитися на таких, як сьогодні, дебатерів з якісної сторони, робити свої висновки, чи є в людей відповідний досвід, чи є бажання, принаймні, змінювати справді якісну владу, і є на то всі сили і засоби. Я також звертаюся про те, щоб справді голосували за молодих, активних і за радикальні зміни. Дякую. 12 секунд плюс
Хвилина 29, ви маєте ще хвилину 31 секунду. Давайте я ще коротко підрезюмую. В Верховній Раді я бачу себе, як я буду працювати в Комітеті з питань національної безпеки і в Комітеті з боротьби з організованою злочинністю. Тому що я вважаю, що корупція, яка в нас виникла, виникла на базі організованої злочинності. Це є два основних напрямки в Верховній Раді, над якими я буду працювати. Для того, щоб це зробити, мені треба буде просто знайти однодумців, і вже в залежності з тим, хто пройде в Раду, з таких самих, як я, самовисуванців, ми будемо об'єднуватися і будемо проводити роботу в Верховній Раді. Ми воювали на Сході з автоматом, ми повоюємо в Раді вже без автомата. Дякую. Дякую. Запитання є електронною поштою. Запитання до пана Щура. Хто з кандидатів, яке прізвище задано в тій газеті про порушення, запитують? Ви не називали того кандидата? Якщо не помиляюсь, Тимчишин є такий кандидат, він також самовисуванець. І вчора буквально отримав газету, де дуже багато було про нього повідомлень, про його біографію і все. І це абсолютно не було позначено як політична реклама. Це вважається порушенням. Так. Добре, я дякую Олександру Власенку, Миколі Щуру за участь у бліцдебатах у Львівському прес-клубі, громадських бліцдебатах. Це кандидати в народні депутати у виборчому окрузі номер 120. Межі виборчого округу, Городоцький, Мостиський район, частина Самбірського району. Дивіться це відео на вимогу в соціальних мережах, на Ютубі, на порталі dailylviv.com, на сайті Львівського прес-клубу pressclub.lviv.ua. На все добре.